Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру Віктор Галасюк, голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва. Мої вам вітання. Вітаю, доброго дня. Поговоримо з вами про те, чи можна вивести український бізнес з економічної кризи і про той рецепт, який уже є на розгляді Верховної Ради. Це законопроект, ну так він називається, «Купуй українське, плати українцям». Це дійсно той рецепт, який допоможе вийти українському бізнесу з кризи? Це важлива складова промислового пакету реформ, який ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями запропонували в парламенті. І за оцінками експертів, повноцінна реалізація цього закону «Купуй українське, плати українцям» дозволить Україні отримати додатковий відсоток зростання ВВП. Тобто, можете самі уявити, на фоні того, що сьогодні, цього року очікується зростання ВВП 1,7%, да? От додайте ще 1%, якщо повноцінно реалізувати цей законопроект. Це дуже вагомо для економіки і для доходів українців. Детальніше давайте зупинимо на складових цього процесу. І насправді про що йдеться? Йдеться про надання переваги саме українським виробникам. Я правильно розумію? По суті, для виробників української продукції. Давайте я розповім трохи про сам законопроект. Тобто, це різне. Представники української продукції і українські виробники. Це абсолютно... Я вам поясню, що якщо б ми написали формулу таку, що перевага надається українському виробнику чи підприємству, яке розташоване в Україні, то нас би цей закон, навіть після його прийняття, нам би його засудили по Світовій організації торгівлі, заставили б його відмінити і так далі. Ми написали дуже розумну формулу, яка, по суті, надає перевагу українській продукції, але в той же час не ставить в дискримінаційні умови виробників з інших країн. Я розповім детальніше, в чому полягає ця формула, але суть закону дуже проста. Це зробити так, щоб наші з вами кошти платників податків так працювали не на економіку інших країн, а працювали на нашу з вами економіку, на розвиток української промисловості, а не закордонних виробників. Тобто це є принципова ідея законопроекту. Масштаб його дуже серйозний, тому що загальний обсяг державних закупівель 275 мільярдів гривень на рік. 275 мільярдів. Це 12% ВВП нашої економіки. За оцінками експертів, 38% від цієї суми йдуть на закупівлі імпортної продукції або продукції з значною імпортною складовою. Кожен раз, коли ми купуємо продукцію за кордоном, яку Україна виробляє сама або здатна виробляти сама, то, на жаль, ми даруємо іншим країнам робочі місця, ми даруємо їм економічний розвиток і податки. Мова йде саме про кінцевий продукт, а не складову. А собі залишаємо борги і бідність. Мова йде про те, що при тендерних закупівлях буде враховуватись не тільки ціна, бо сьогодні в 99% випадків в Україні тендери проводяться виключно за одним показником ціна. Такого немає в Європі. Дійсно, ми ж не можемо змінити загалом процедуру проведення тендерів. Ну, система ProZorro, вона ж автоматично визначає саме за рівнем ціни. Хто менше запропонував, той і є переможцем. Але в Європі працює не так, і в Сполучених Штатах Америки працює не так. От я можу навести вам дані Єврокомісії. У Франції лише 4% державних закупівель проводяться за ціною, виключно за ціною. В Великобританії лише 7% виключно за ціною. В Голландії 10%, в Іспанії 24%. Тобто інші критерії виставляються для участі навіть, і перемоги в тендерах? Навіть в Німеччині, Австрії, Італії лише кожна друга держзакупівля проводиться виключно за ціною. Інші критерії, бо є умови оплати, є гарантія, є якість, є місцева складова. Наша ідея якраз з команди Радикальної партії полягає в тому, щоб для цілого ряду товарів зробити обов'язковим врахування місцевої так званої складової. Тобто буде рахуватись так, якщо чим більше в товарі є українських складових, праця, зарплата українцям, сировина, матеріали, енергія, кредити, чим більше в товарі українського чи в послузі, тим більшу перевагу отримує цей товар на тендері. Тобто таким чином ми доб'ємось кілька результатів. По-перше, це призведе до того, що будуть знижені ціни на імпортну продукцію. Бо ті виробники, які сьогодні постачають продукцію з-за кордону в Україну, для того, щоб вигравати тендери, вони будуть змушені пропонувати більш конкурентну ціну. Вони будуть знижувати ціни на ті товари, які вони завозять попиту, в Україну. Скажімо, тобто буде жорсткіша конкуренція, і вони будуть змушені на це йти. Але друге, і це те, на що ми головне розраховуємо, це те, що закордонні інвестори створять в Україні виробництво для того, щоб легше вигравати на тендерах. І це, до речі, те, що роблять Сполучені Штати Америки, те, що роблять Європа. Європа через євродирективи, Сполучені Штати Америки роблять це через федеральне законодавство про державні закупівлі. Тобто ви пішли за логікою і практикою, яка вже існує в світі, саме в напрямку підтримки вітчизняного виробника. В світі домінує багатофакторна
комплексна модель оцінки, коли на тендерах виграє не той, хто запропонував дешевше, а коли є комплексна оцінка, наскільки це що вигідно потрібно зробити? Державі. Ми ухвалюємо законопроект, але нам потрібно тоді переглянути загалом процедури проходження тендерів. Буде не лише система ProZorro, а й інші, якщо за чином. Критеріями. Адже система ProZorro вона ж автоматична, правильно? Вона автоматична, але так само, як і сьогодні, вона допускає врахування інших критеріїв. Просто питання в тому, що сьогодні за законом збільшити перелік настільки, критеріїв. Да, настільки звужене використання нецінових критеріїв, що на практиці відбувається так, що 99% тендерів працюють абсолютно примітивно. Хто запропонував дешевше, той виграв. Чому примітивно? Я наведу вам приклад. От Київ нещодавно закупив 40 трамваїв польського виробництва ПЕСА майже на 2 мільярди гривень. І програв львівський Електрон, а дніпровські Татари взагалі не допустили до тендера. Так ви знаєте, яка ціна була, чому львів'яни програли? 1000 гривень. 1000 гривень. Ну, ціна це нонсенс. Питання. От вам і роботи сьогодні ProZorro. Тобто, насправді, ми жодним чином оцією системою ми не ставимо під сумнів саме ProZorro. Ми не створюємо ніякої альтернативи. Ми просто кажемо, що тепер ProZorro буде враховувати автоматично не тільки ціну, а ще й обов'язково місцеву складову. І це правильно. Бо за нашими правилами купуй українські, плати українцям, будуть вигравати Львів. Електрон, Дніпровський Татраюг. Чи от ми були нещодавно з Олегом Валерійовичем на Мотор-Січі, да, у пана Богуслава. Так, слухайте, ну чудові гелікоптери українські виробляють в Запоріжжі. Чому Україна сьогодні купує єврокоптери? Чи я два дні тому говорив, наприклад, з директором суднобудівних заводів в Херсоні, в Миколаєві, та Smart Maritime Group. Вони випускають чудові кораблі, які в тому числі купують за кордоном. Але питання, чому адміністрація морських портів України купує голландські? Тому що сьогодні недосконало законодавство. Ми це виправимо і ми зробимо так, що українські виробники законно, в повній відповідності до міжнародного права і саме головне, в наших з вами інтересах, платників податків, будуть вигравати тендери в Україні. Це означає, що наші з вами податки через державні закупівлі будуть працювати на збереження і створення нових робочих місць в Україні, на збільшення доходів бюджету. Відповідно, це значить вища заробітна платня і вищі пенсії. Бо насправді наша команда Радикальної партії бореться, щоб в бюджеті наступного року закласти мінімальну заробітну платню 5 тисяч гривень. Ми бачимо, як це зробити, але ми розуміємо, що це не повинно бути просто додаткове навантаження на роботодавців. Ми маємо одночасно дати цим інвесторам, цим підприємцям, промисловцям додаткові ринки. Через закон «Купуй українські, плати українцям» українські виробники отримують додатковий ринок, на який сьогодні вони фактично не можуть нормально заходити, понад 100 мільярдів гривень. Уявіть собі, що це таке. Це співставно з масштабами того плану Маршалу, про який сьогодні говорять, але план Маршалу цей, на жаль, на сьогодні є ефемерний, такий віртуальний, а ці кошти 100 мільярдів гривень, вони є абсолютно реальними. Тому не треба нам закордонних подачок і кредитів. Нам потрібно дати можливість мобілізувати внутрішні ресурси, які сьогодні є, зробити, щоб вони працювали на економіку, а економіка на кожного громадянина. Давайте ще детально розберемося сам в нюансах цього документу і в його реалізації. Ну тепер для того, щоб стати переможцем тендера і отримати державне замовлення, потрібно буде ще довести, що те чи інше підприємство є українське. Тобто критерій українськості потрібно буде довести. Що для цього має працювати загалом, які інструменти і механізми потрібно. І які критерії? Це що, кожен підприємець або бізнес, якого є, щоб довести, що він український, потрібно збирати ці критерії, тобто підтверджувати якимись довідками або якимись фактами, що насправді йде за підтвердженням українськості того чи іншого бізнесу. Дякую за питання, дуже важливо. По-перше, хочу наголосити, що аналогічна система розрахунку рівня локалізації виробництва, вона працює і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Більш того, наприклад, от в США діє закон, федеральний закон про закупівлі, який веде свою історію з 1933 року. До речі, коли його приймали, він називався Buy American Act, тобто купуй закон, купуй американський. Так от, цей закон зобов'язує державні установи країни, якщо закупівля йде понад 3000 доларів, а це зрозуміло, що майже всі закупівлі, да? Надавати перевагу продукції, які містить не менше 50% місцевої складової. Більш того, навіть якщо американський виробник пропонує, малий бізнес, да? Американський виробник пропонує ціну на 12% вище, ніж закордонна продукція, то виграє американська компанія. Це так на рівні федерального закону США. Ми з Олегом Ляшком пропонуємо, щоб 25% була цінова перевага у українського товару. Ви питаєте, як це буде робитися? В законі прописана дуже чітка і проста
проста формула, яка передбачає розрахунок рівня локалізації. Що таке рівень локалізації? Наскільки товар є український? Ми беремо українські складові собівартості, скільки української заробітної платні, скільки української енергії, матеріалів, сировини і так далі, ділимо на собівартість продукції в цілому і розраховуємо рівень локалізації, який автоматично враховується. Це буде розраховувати сам виробник, чи це буде розраховуватись уже на рівні того загалом підприємства створюється, і одразу ця формула повинна закладатися на рівні або працює для того, щоб підтвердити, щоб не кожен раз збирати ті чи інші довідки, а щоб вони вже були, скажімо, зібрані і зрозумілі, і десь на якомусь рівні в реєстрі або в іншому форматі насправді були зафіксовані. Дивіться, щоб кожного разу не збирати перед кожним тендером і не доводити своє право на українськість. Оскільки мова йде переважно про такі товари на державних закупівлях, які коштують дуже багато, вони виробляються дуже довго. Ну це починаючи там літаки, турбіни, кораблі, вагони, да, продукція машинобудування там і так далі. Складне виробництво. Да, складне високотехнологічне виробництво першочергово має підпасти під дію цього закону. Бо насправді Кабінет міністрів прийме під закон акт, яким проведе межу. Залишаться певні закупівлі, які будуть відбуватися суто за ціною. Так? Кабінет міністрів має провести цю межу після консультацій з парламентом, після консультацій тобто з виробниками. Це ще низка підзаконних актів, де якраз будуть розписані ці інструменти і механізми, які мають але базова формула, вона є прозора, вона встановлюється законом, вона залізобетонна, але те, що стосується механізму спрощення її розрахунку, щоб не було бюрократії з довідками, то це завдання, яке ми ставимо законом Кабінету міністрів. Але я хочу наголосити, що немає там ніякої вищої математики, і будь-яке підприємство, будь-який виробник завжди рахує в бухгалтерському обліку, рахує собі вартість. Да? І вони знають, скільки там українські складові, а скільки там складові іноземні. Тому мова йде просто про порядкування і зробити прозорою цю інформацію про таку собівартість. І безумовно, ми передбачимо механізми верифікації, перевірки цієї інформації. Але я знову хочу наголосити, що складний процес закладається. Дивіться, дійсно, з одного боку потрібно зібрати ці довідки і довести, що підприємство є повністю або на якийсь рівень українське, а потім, ви кажете, ще буде певна верифікація, тобто ще буде здійснено контроль, перевірка, чи відповідає дійсності ті чи інші довідки, підтвердження щодо того чи іншого виробника. Ну от закладається такий навіть певний рівень корупції, чи вам так не здається? Ну, дивіться, через те, що будуть обирати своїх, скажуть, а ці більше українські, ніж ви, тому вони мають більше право брати участь і, можливо, навіть мають більші шанси виграти в тому чи іншому тендері. Я думаю, вам так не здається? Я думаю, що якщо багатофакторна модель успішно працює роками в Європі, в Сполучених Штатах Америки, якщо ця історія веде, наприклад, в США з 1933 року. Але там є традиції, нема такого рівня корупції, як у нас. Знаєте, не можна виправдовувати корупцію, виправдовувати відсутність взагалі інструментів економічного зростання. Якщо ми будемо з вами чекати повного подолання корупції, а потім будемо планувати економічне зростання, ми залишимося країною на межі другого і третього світу, да, абсолютно сировинною колонією Європи. Про що питання йде сьогодні? Що сьогодні працює настільки примітивний закон про державні закупівлі, що наші з вами кошти працюють на економіку інших країн. І наші з вами сусіди не знаходять собі роботи в Україні. Тобто вимушені їхати за кордон працювати, щоб потім там десь виробили продукцію, яка до нас приїде і буде перемагати на тендері. Ми пропонуємо жодним чином не заборону імпорту, ми пропонуємо жодним чином не якісь складні механізми. Ми пропонуємо ту кращу практику, яка на сьогодні працює, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, запровадити її в Україні, запровадити прозорі антикорупційні механізми. Це буде абсолютно все прозоре, загальнодоступне, загальновідоме. Але, розумієте, завжди є вибір між тим, щоб робити, можна робити якісь речі дуже просто і неправильно, а можна трошки складніше, але робити правильні речі, які будуть корисні. Да? Бо, наприклад, дитина закінчує школу. Простіше не йти в вищий навчальний заклад навчатися, ніяких складнощів не будеш мати спочатку. Да? Але чомусь батьки хочуть, щоб діти навчалися в вищому навчальному закладі. Так і тут, знаєте, краще два дні додатково присвятити, наприклад, заповненню тендерних формулярів і виграти тендер українському виробнику, ніж сьогодні він залишається просто поза абсолютно цим полем економічного розвитку. Я розумію, що ми створюємо зараз правила, і все, що нове створюється, воно досить складно відбиває собі місце під сонцем, і взагалі складно запускається будь-який новий процес. Але от якщо передбачені якісь от такі фактори або акценти, які будуть стримувати ці негативні процеси. Адже дійсно на сьогодні цілком українського виробника в Україні
не так їх багато. І на першому етапі таких виробників можуть просто відсіяти від участі в тендері, оскільки в них є більше складових імпортних, або, ніхто не буде, можливо, частина працівників імпортних. Ну, якщо загалом аналізувати ринок на сьогодні... Я поясню. Поясніть, чи не станеться так, що відсіються ті підприємства, і конкуренція з'явиться, ну, не буде такої жорсткої конкуренції. Дякую за запитання, дуже важливо. Да? Я хочу пояснити, що оцей закон, який ми пропонуємо, «Купуй українське, плати українцям», він значно більш ліберальний, ніж навіть американське законодавство в цій сфері, тому що він не передбачає відмову ні участі в тендері, ні перемоги в тендері будь-якому виробнику, якщо навіть в нього дуже низький рівень локалізації. Про що йде мова? Що ми на рівні закону встановлюємо формулу, яка автоматично розраховує, що чим більше рівень українського наповнення товару, тим більше перевага. Тобто, наприклад, викруткова збірка в Україні, якщо є, та, то вона за інших рівних умов виграє у повністю імпортного товару. Але товар, який має більш глибоку локалізацію, як компоненти, які виробляються в Україні, він виграє у викруткової збірки, так і так далі. Тобто, чим вищий рівень локалізації виробництва в країні, тим більше буде відповідна перевага, тим важче буде закордонному, скажімо, імпортеру конкурувати з таким національним товаром. Дійсно, тоді відсіється імпортна складова цього ринку, і відповідно ми втратимо тих виробників, можливо, навіть дешеву продукцію, адже вони змушені будуть піти з ринку, оскільки не зможуть конкурувати з українськими, які мають переваги. Я думаю, що ми здобудемо, тому що, по-перше, ті закордонні виробники, ну, ми ж з вами дорослі люди, ми розуміємо, що вони жодним чином не відмовляться від українського ринку. Так? Вони прагматичні, тому вони будуть для себе рахувати. Як тільки закон буде прийнятий, купуй українське, плати українцям, вони будуть рахувати, що їм вигідніше: знижувати ціну на свої товари, які сьогодні вони ввозять в Україну імпортні, і вигравати конкуренцію на тендері, або будувати в Україні виробництво і, більш того, постачати цю товари не тільки на держзакупівлі в Україні, а ще й Європу продавати, бо Україна має угоди про вільну торгівлю з ЄС. І це є додаткова можливість для них заробляти. Ви знаєте, от такі питання, які ви дуже правильно зараз задаєте, нам задавали з Олегом Ляшком, і коли ми запроваджували мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років. Нам казали, ну ви уявляєте, що який це буде удар, що значить там Європа проти і так далі, і так далі. А сьогодні ми бачимо, що десятки потужних європейських інвесторів прийшли в Україну, створили в Україні нові виробництва, бо вони зрозуміли, що це серйозно, що ми зробили ставку на власного виробника, і тому вони можуть зі своїм капіталом з-за кордону прийти в Україну, створити тут заводи, стати, по суті, українським виробником. Сьогодні вони користуються цими перевагами закону про мораторій на експорт лісу-кругляка. Більш того, сьогодні вони на нашому боці, на українському, і вони сьогодні так само виступають проти відміни мораторію. Тобто запровадження мораторію, яке багато нас лякали, що це там не спрацює, це буде там щось руйнувати і так далі. Сьогодні мільярди додаткових інвестицій в країну, десятки тисяч нових робочих місць, до 40% зростання по окремих товарних категоріях, в тому числі по меблях, експорту, і на 20% плюс в доларах до бюджету податки. Тобто це працює. Як тільки ми починаємо захищати власний ринок і створювати вигідні умови, безумовно, не дискримінаційні, для того, щоб вигідно було створювати в Україні виробництво, це означає, що ми залучаємо інвестиції. Бо, на жаль, сьогодні такий дефіцит інвестицій, що, ну, розумієте, ми залишаємося на узбіччі європейської цивілізації. Давайте про ліс-кругляк поговоримо, оскільки дійсно ви вже торкнулися цієї тематики. Ну, не буває так, що будь-яка медаль має два боки. З одного боку це позитив, з іншого боку маємо негатив, і навіть можемо втратити 600 мільйонів макродопомоги від ЄС. Оскільки якраз однією із вимог стоїть скасування мораторію на ліс-кругляк, що насправді відбувається і який розвиток цього питання надалі можна очікувати? Дійсно, жорстка вимога, але от в нас є мораторій і є підтримка цього питання. Дуже важливе питання. Да, насправді, ми запровадили мораторій на експорт лісокругляка на 10 років. Він приносить величезний плюс для української економіки. Це робочі місця українцям, це зарплата, яка стала підвищуватись в галузі. З іншого боку, є вимога Європейського Союзу на відміну цього мораторію. Більш того, я наголошую, це вже не прохання, це не рекомендація, це вимога. Тобто, інші країни дозволяють собі вимагати від України відміну українських законів. Перше. Друге, вони кажуть, що якщо ми це не зробимо, то... Це не однієї країни, це корпоративна вимога. Так. І якщо ви кажете, ви правильно підкреслюєте, якщо ви кажете, що значить, вони нам за це, вони кажуть, що ми вам не дамо 600 мільйонів євро, називаються макрофінансову допомогу. Я хочу, щоб наші глядачі і слухачі знали, що ця макрофінансова допомога – це кредит,
за який треба буде платити відсотки. Тому я би формулював це трошки по-іншому. Що у випадку, якщо Україна, а я впевнений, що ми це зробимо, зберігає цей державницький, вигідний Україні національним інтересам, екологічним, економічним закон про мораторій на експорт лісокругляка, то Європейський Союз не надає нам кредит 600 мільйонів євро і не заробляє на цьому кредиті. А Україна буде залучати кошти не у вигляді кредиту, а у вигляді інвестицій, у вигляді додаткового експорту готової продукції, те, що наразі відбувається. І бюджет буде наповнюватись не закордонними кредитами, а за рахунок природнього механізму. Але ми входимо в певний конфлікт з нашими партнерами. Розумієте, є два варіанти. Є зобов'язання, які ми повинні виконувати. А зобов'язання ми повністю виконуємо. Я, до речі, це офіційна позиція, за яку я несу відповідальність, як заступник лідера радикальної партії, як голова комітету промполітики, звернувся до прем'єр-міністра, де надав вичерпну аргументацію, чому закон про мораторій на експорт лісокругляка відповідає і міжнародній нашій угоді СОТ, і угоді з Європейською асоціацією. Але, до речі, як і закон «Купуй українські, плати українцям». Але ви дуже правильно ставите питання. Тут конфлікт. І це природньо. У нас, як України, є вибір бути комфортними для наших країн-партнерів, та подобатись їм. Ми сьогодні їм подобаємось, коли ми постачаємо їм сировину, ліс-кругляк, зерно, кукурудзу, металобрухт і так далі. Слава Богу, ліс-кругляк вже не постачаємо. Та? Значить, з іншого боку, постачаємо робочі руки і таланти. Бо коли люди не знаходять в себе роботи, нема всередині країни виробництва, то люди їдуть туди. Тому сьогодні ми їм комфортні, але я впевнений, що сьогодні треба робити вибір не той, який комфортний, а той, який вигідний державі, вигідний українцям. Українцям вигідно, щоб створювалися робочі місця всередині країни, щоб у нас були нові виробництва, щоб інвестиції приходили з-за кордону до нас, тут створювали заводи, а не наші кошти, які допоможуть і технології, а не наші кошти виводились в офшори за кордон. Тому я думаю, що сьогодні треба виходити з зони комфорту і діяти в національних інтересах України. І закон про мораторій на експорт лісокругляка, і закон про підвищення втричі вивізного мита на металобрухт. І колись введена вивізна мита на насіння соняшника, яка дозволила Україні стати сьогодні номер один в світі експортером соняшникової олії. І закон, законопроект поки що «Купуй українське, плати українцям» – це є елементи одного ланцюга про української промислової економічної політики, яка дозволить підвищити рівень добробуту українців через підняття зарплат, через підняття пенсій. Ми хочемо підняти зарплату українцям. Тобто це та стратегія на рівні конкретних законів, яка втілюється через них і є тактичними кроками в напрямку. Абсолютно, це стратегія модернізації країни, розвитку. Більш того, підвищення соціальних стандартів потребує дуже міцного промислового фундаменту. Підняти мінімалку до 5 тисяч гривень треба, щоб інфляція не з'їла. Щоб не з'їла, треба десь взяти треба... ці гроші правильно. Для того, щоб а їх це, отримати. Це індустріальні парки, це експортно-кредитне агентство, це Державний банк розвитку, це безкоштовне приєднання до мереж, щоб монополісти не грабували промисловців. І це, безумовно, такі закони, як «Купуй українські, плати українцям». Віктор Галасюк, голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва, був гостем нашого ефіру. Ну, хочеться побажати успіху в правовому, правовій реалізації цього плану, а далі, щоб ці плани ще й реалізовувалися. Дякую, на практиці. Будемо звітувати в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Дякую вам і дякую всім глядачам, які разом з парламентським. Залишайтеся з нами надалі. До зустрічі.